У Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбувся черговий щотижневий звіт влади. Мова йшла про соціальні програми та проекти, а також підтримку бійців, які повернулися із зони АТО. Подробиці буквально за мить. У Дніпропетровській облдержадміністрації відбувся черговий публічний звіт влади. Мова йшла про соціальні програми та проекти, а також про підтримку бійців АТО. Радник губернатора Ольга Гор почала із субсидій. Наразі в області їх отримує 504 тисячі родин, що є найвищим показником в Україні. З приходом весни людей все менше і менше обращається з оформленням субсидій, але ми хотіли би звернути увагу на те, що ви можете в будь-яке для вас удобне час підходити в соцзащиту, або ж в онлайні робити заявки на субсидии без привязки к отопительному сезону. Субсидии действуют также и в межсезонье. Наступна тема – робота шкільних їдалень. До адміністрації надійшло 303 анкети від батьків, найбільше із Дніпропетровська, Кривого Рогу та Томаківського району. 77% усіх скарг припадає на неякісне харчування, решта – на неналежний санітарний рівень. На прошлой неделе мы проверили первые три школьные столовые. Одна столовая в школе Днепропетровска и две школы в Покровском районе, в ПГТ Просяное и село Гавриловка. К сожалению, нарушения есть во всех трех школах. Прозвітувала радник губернатора і про роботу з учасниками АТО. Адже до кінця квітня кількість демобілізованих, які повернулися із зони конфлікту, складе 4 тисячі. Всього ж на Дніпропетровщині близько 10 тисяч демобілізованих. Більшість питань, з якими вони звертаються до Центру допомоги учасникам АТО, це пільги за оплату комунальних послуг, оформлення документів на землю, а також матеріальна та психологічна допомога. На горячую линию психологической поддержки участников АТО и членов их семей за неделю обратилось 28 человек. Напомню, ее номер 0800 505 085. Звонки принимаются круглосуточно. На линии работают 4 профессиональных психолога. Звонки бесплатны. Продолжается сбір литературы для библиотеки нашим бійцям. Вже зібрано понад 400 книг. Їх передадуть не тільки до реабілітаційних центрів, а й на передову. Також в області триває активна підготовка до проведення фестивалю пісні «Народжені в АТО». Вже подали заявки понад 500 учасників, і не тільки з Дніпропетровська, а й з інших областей України – Харківщини, Миколаївщини, Житомирщини, Івано-Франківщини. І ще одна варта уваги подія. Губернатору поскаржилися мешканці Апостолівського та Солонянського районів на неякісну медичну допомогу. Рішенням районних адміністрацій минулого тижня було звільнено головних лікарів центрів первинної медичної допомоги та призначено нових керівників. Валентина Денисова, Євген Дев'ятка, Об'єктив 27 канал. В ході реалізації оперативної інформації співробітники карного розшуку Дніпропетровська спільно з прокуратурою та працівниками управління внутрішньої безпеки затримали двох молодих чоловіків, коли ті намагались за 1500 доларів продати зброю та патрони. Виявилось, що один із затриманих – співробітник патрульної поліції міста. Обшуки виявили чимало цікавого. Во время поверхностного осмотра у одного из них была обнаружена оружие травматического действия и слеппакет с порошком белого цвета, который напоминает вещество амфетамин. Во время санкционированного обыска с прокуратурой у него по месту жительства было обнаружено балаклавы, спецсредства, арсенал оружия и взрывпакеты. Наразі правоохоронці встановлюють походження вказаного арсеналу зброї, спільників зловмисників та всі обставини злочину. Вся виявлена зброя і боєприпаси вилучені і направлені на дослідження. Розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Чоловікам загрожує позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Елеонора Сіндієва, Об'єктив, 27 канал. 23 квітня понад 20 тисяч мешканців Дніпропетровська вийшли на загальноміський суботник. Так, спільними зусиллями в місті було упорядковано понад 1300 гектарів скверів, парків, алей та прибудинкових територій. Не залишилися осторонь цієї події і мешканці Дніпропетровського модульного містечка. Усі вони від малого до великого вийшли на суботник, щоб зробити своє подвір'я більш затишним. А допомагали їм у цьому працівники облдержадміністрації та волонтери. Ми дуже довго думали, яким образом можна допомогти людям,
людям, которые уже на протяжении почти 2 лет живут в Днепропетровской области. И было принято решение губернатором Валентином Резниченко провести субботник озеленения территории, которая находится вокруг модульного городка. Під час суботника прибрали територію модульного містечка, пофарбували дитячий майданчик, а також висадили понад 600 саджанців петуній, 200 кущів жасмину та 20 дерев, які відтепер відділятимуть містечко від дороги. Ми хотіли, щоб у нас як-то було ограждення, от тепер, тому що у нас маленькі дітки. У мене виходить домик от крайній, і виходить, ребенок, якщо вибігає, не дай Бог, машина, а вже хоч якесь буде ограждення. От. Ну і взагалі наводити порядок, потеплело. Нужно у нас тут все, там, мусор пособирать, поубирать. Вже за кілька годин роботи містечко отримало новий вигляд, і мешканці задоволені як результатом, так і спільною працею. Обіцяють, що надалі добре доглядатимуть за своїми зеленими насадженнями. А по завершенню суботника, на радість усій малечі, настала черга невеличкого пікніка з чаєм та солодощами. Елеонора Сіндієва, Об'єктив, 27 канал. 26 квітня Україна відзначатиме 30-ту річницю з Дня Чорнобильської трагедії, вшановуючи пам'ять тих, чиї житті вона забрала. Як підтримуватимуть чорнобильців у нашому місті, розповідає міський голова Дніпропетровська Борис Філатов. 26 квітня 1986 року сталася жахлива трагедія на ЧАЕС, яка потрясла не лише нашу країну, а й весь світ. До сих пір її відлуння звучить в нашій історії. Цьогоріч Україна в 30-й раз вшановуватиме пам'ять тих, чиї життя забрала Чорнобильська катастрофа. З цієї нагоди міський голова Дніпропетровська Борис Філатов зустрівся з активістами громадської організації «Союз Чорнобиль України», аби відзначити тих, хто вніс неоцінимий вклад у ліквідацію наслідків аварії. За словами мера, сьогодні від слів «дякую» треба переходити до справи, чим вони, власне, і займаються, а саме відзначають цього року за рішенням міської влади значно збільшено розмір матеріальної допомоги ліквідаторам та постраждалим внаслідок Чорнобильської трагедії. В цьому році в міському бюджеті на 2016 рік ми передусматриваємо розходи на общу суму 7,4 мільйона гривень, це на 4 мільйони гривень більше, ніж в 2015 році. Нині в Дніпропетровську проживає понад 7 тисяч постраждалих від тієї трагедії, з них 1200 інвалідів, які цього року отримають матеріальну допомогу у розмірі 1500 гривень, постільки ж отримають і близько 1000 чорнобильців у Дніпропетровську, в яких трагедія забрала чоловіків або жінок. Крім того, ще 1 мільйон бюджетних коштів збираються витратити на оплату лікування та придбання ліків для чорнобильців. Мільйон, я підчеркую, мільйон виділен міським советом по ініціативі міського голови на оплату операций, за закупку дорогих лекарств, на зубопротезирование, просто на закупку, ну, на лечение людей. Поверьте, человек не остается один на один с бедой, он знает, что есть помощь, он протягивает руку, и поэтому это реально конкретная помощь. Проблемою на сьогоднішній день відзначають є те, що удовам ліквідаторів наразі дуже важко довести той факт, що їх чоловіки померли саме через наслідки участі у ліквідації аварії. Адже профільна експертна комісія, що працювала у Дніпропетровську, свого часу була перенесена до Донецька. І зрозумілих причин сьогодні не працює. Тож жінки змушені робити це через Київ, де нескінчені черги, тож вдається це далеко не всім. У нас рівно 50% вдов не має статусу чорнобильських вдов. Поэтому город пошел навстречу, и город ежемесячно, я подчеркиваю, ежемесячно доплачивает льготами, не деньгами, а льготами, вернее, услугами, да, нашим вдовам в районе 300 гривен. Як відзначив міський голова, цього року цільова програма з підтримки чорнобильців запрацювала по-справжньому, а розглядаючи бюджет 2017 року, запевняє, цій проблемі приділятимуть ще більше уваги. Олена Дроздова, Роман Тищенко, Об'єктив, 27 канал. Чи зміняться для українських громадян правила перетину державного кордону України на період травневих свят? Дивіться далі у нашому сюжеті. На майские праздники каких-либо других существенных ограничений или установления дополнительных требований, правил по выезду за пределы Украины для граждан установлено не будет. То есть действуют те общие обычные нормы, которые действовали до майских праздников и вот в прошлое и настоящее время. Втім, аби не зіпсувати собі поїздки в іншу країну, правозахисники радять громадянам упевнитися у відсутності перепон, які можуть завадити перетину державного кордону. Убедиться в отсутствии каких-либо ограничений
решений по выезду за пределы Украины. То есть если у вас существуют на сегодняшний день судебные какие-то процессы, рекомендовал обратиться в письменном порядке законного доступа к публичной информации в подразделение погранслужбы и проверить отсутствие, скажем так, отметок, которые запрещают выезд за пределы Украины. Потому что может быть такая ситуация, когда вы купите путевку и непогашенный административный штраф за нарушение правил дорожного движения, там, 5-летней давности, он может вам испортить от всю поездку. Так само незмінними лишилися і правила ввозу валюти, тютюну та алкоголю на територію України. Подорожуючи за кордон, туристи мають право перевозити без декларування 10 тисяч євро, блок цигарок та 2 літри міцних алкогольних напоїв або 4 літри слабоалкогольних. Втім, слід пам'ятати наступне. Правила ввозу в Україну можуть відрізнятися від правил ввозу в інші країни, в частності в Європу. В некоторых странах, большинство стран Европы, Евросоюза, ограничения табачных изделий составляют 2 пачки. Вот. И моя рекомендация гражданам, которые планируют свою поездку за границу, то есть заранее проконсультироваться либо у туроператора, либо обратиться к информации в интернет по правилам ввоза валюты, алкогольних, табачних зірів, це ту сторону, яка не планує свою поїздку. З початком туристичного сезону, зауважують прикордонники, збільшується кількість проблем із виїздом неповнолітніх дітей. Особливо проблемний напрямок – півострів Крим. Адже для перетину кордону з анексованою територією громадянам, які не досягли 18 років, потрібен певний список документів. Много людей зараз, я розумію, що Крим – це особлива територія України, згідно закону України. То есть они думают, что это Российская Федерация, то есть и правила туда такие же, как въезд в Российскую Федерацию. То есть это у них большая ошибка в этом случае. То есть, соответственно, детей по свидетельству о рождении потом не пропускают. То есть и поездки в Крым заканчиваются, то есть не пропуском, соответственно, на территорию Крыма. Анастасия Коваленко, Роман Тищенко, «Об'єктив», 27 канал. 25 квітня, напередодні 30-ї річниці Чорнобильської трагедії, у Дніпропетровську відкрився пам'ятний знак пожежним Дніпропетровщини, які в складі зведеного загону ліквідовували наслідки аварії на 4-му енергоблоці атомної електростанції. Знак був встановлений біля міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на вулиці Панікахи, адже саме звідси у травні 1986 року на бій з пожежами, а також невидимим ворогом, вирушив перший загін пожежників-ліквідаторів з 205 осіб. А загалом через Чорнобиль пройшло близько 500 вогнеборців. Многих уже нет в живых, это, конечно, прискорбно. Но те, которые живы, они с нами, постоянно с нами. И все время в бою и готовы в любую ситуацию выступить еще раз на ликвидацию любой ситуации, которая может случиться в нашей стране. На данный момент у нас 56 человек нету среди тех, которые принимали участие в первом эшелоне ліквідації чрезвичайних ситуацій, саме підрозділенні пожежної охорони. Ліквідатори, присутні на церемонії відкриття пам'ятного знаку, мали нагоду не лише вшанувати хвилиною мовчання та молитвою побратимів, які вже пішли з життя, але й поспілкуватися з тими, хто лишився і продовжує боротися. Елеонора Сіндєєва, «Об'єктив», 27 канал.